У Смілі триває відновлення пошкодженої російською ракетою частини мікрорайону Гречківка. Як повідомив міський голова Сергій Ананко, дахи вже перекриті, а в суботу почнуть вставляти першу партію вікон. У нас першочергово стоїть в роботі відновлення мікрорайону Гречківка. Всі будинки, які пошкоджені, ми прийняли 123, здається, заявки на пошкоджені будинки. 8 будинків, нагадаю, що відновлення не підлягає. Всі інші будинки ми забезпечили будівельними матеріалами, це, зокрема, шифером, це, зокрема, деревом. Будинки вже всі відновлені. Хотів би зазначити для мешканців даних будинків, в суботу у нас вже заїжджає бригада по відновленню вікон. 6 осіб заїжджає, будуть відновлювати вікна. Це ті перші заміри, які були зроблені. Вікна вже виготовлені. В суботу будемо розпочинати роботи по відновленню вікна по всім будинкам, які постраждали без виключення. По даним 8 будинкам у нас ще робота, скажімо так, триває. Виготовляються кошториси по даним будинкам. Вчора у нас була нарада в обласній військовій адміністрації з залученням районної військової адміністрації з приводу відбудови даних будинків. Намічено план дій.